Вечірній спокій однієї з київських родин порушив вибух. Коли жінка вийшла з кімнати, зрозуміла – вибух стався у їх оселі. Зайшовши у сусідню кімнату, вона побачила чоловіка, в якого були чисельні осколкові поранення. Після чого вона одразу викликала карету швидкої допомоги і лікарі госпіталізували постраждалого до лікарні. Ретельно оглянувши приміщення, працівники поліції знайшли в квартирі залишки фрагментів попередньо від гранати РГД-5. Поспілкуватися з постраждалим правоохоронцям так і не вдалося. Зараз чоловік перебуває у лікарні у важкому стані. За даним фактом, поліцейські порушили кримінальне провадження за статтею про необережне поводження зі зброєю. Зараз слідчі встановлюють походження вибухівки. Анастасія Невмирич, Ігор Мельник, Вісті.